Мої вітання, ви дивитесь ATV, і сьогодні ми говоримо на актуальні теми щодо послуг, які мають отримувати жителі Сумської ОТГ на території своєї громади. І розмову ведемо сьогодні з начальником управління Центру надання адміністративних послуг Аллою Стрижовою. Вітаю вас, Алла Вітаєвна. Вітаю. На початку нового року хочеться поговорити про те, все ж таки, новий рік – це нові можливості. Але перш ніж говорити про щось нове, можна трошечки підсумувати і сказати про те, як працювало управління в минулому році, тобто які є результати в роботі, ще які нові послуги були введені, а далі вже поговоримо про те, що плануємо зробити. Тож, минулий рік, як спрацювали? По-перше, те, що в минулому році ми надали мешканцям нашої громади і мешканцям взагалі Сумської області, оскільки Центр надання адміністративних послуг у місті Суми являється регіональним центром, який не дає документи дозвільного характеру по суб'єктам господарювання всієї Сумської області. Тому ми в минулому році спрацювали таким чином. Було надано 512 980 адміністративних послуг. Ця цифра говорить сама за себе. Найбільше зверталися наші мешканці за послугами, що стосуються державної реєстрації або ж отримання якоїсь інформації з державних реєстрів. Ця цифра становить 124 024 послуги. На другому місці до нас зверталися суб'єкти господарювання, як я сказала, про те, що вони отримували документи дозвільного характеру. Це близько 78 тисяч. Якщо говорити про те, що до нас, крім того, що ми надаємо адміністративні послуги, то до нас звертаються установи, організації, нотаріуси, підприємства за якоюсь інформацією. Тому через нашу канцелярію безпосередньо пройшло 34 125 листів. На ці всі листи були надані відповідні відповіді, відповідна інформація, відповідні консультації. Розглянуто 9281 звернення. Тобто цифри говорять за те, що ми не працювали дуже напружено. І так, як всі наші колеги по всій Україні, ми навчалися працювати в період пандемії. Дуже тяжко було, оскільки на сьогоднішній день і на той час, коли були введені карантинні заходи, то опікується нашими проблемами Міністерство цифрової трансформації. Було підготовлено безпосередньо міністерством, було підготовлено перелік послуг, які ми повинні були надавати офлайн. Тобто, коли безпосередньо суб'єкт звертається до центру. Але були такі моменти, що той перелік був нашими спеціалістами недотриманий в частині того, що зверталися дуже багато таких суб'єктів, яким необхідно було терміново отримати якісь адміністративні послуги, то ми йшли на зустріч. І потім, уже коли проаналізували свою роботу, то десь з травня місяця практично почали працювати в звичайному режимі. Якщо говорити про сьогоднішні ці заходи, які локдаун введений, то ми 16.01 отримали від Мінцифри листа про те, що всі заходи щодо дистанційної роботи не стосуються центрів надання адміністративних послуг. Тобто ми ні на один день не переривали свою роботу і не приймали громадян. Заходи деякі ми запроваджували, оскільки були введені дві технічні перерви для того, щоб у нас санітарна обробка всього приміщення, там, де здійснюється прийом наших громадян, проводилася. На сьогоднішній день ми його відмінили, оскільки тут теж проаналізували і з колективом поспілкувалися. Це виникають черги десь в холі в нашому, тому вирішили, що прибираємо ці технічні перерви і протягом робочого часу наші прибиральники оброблюють поверхності ручок, дверей, стільчиків, там, де мають можливість наші громадяни очікувати в черзі до прийому.
Ну, таким чином ми працювали. І на сьогоднішній день скільки різновидів послуг надає центр адміністративних послуг? Центр надання адміністративних послуг на сьогоднішній день надає 260 адміністративних послуг. А за останній рік скільки нових з'явилося? За останній рік з'явилося 15. Угу. Тобто порівняння з попередніми роками це багато? Порівняння з попередніми роками це багато, і тим паче, що послуги заходили такі, які затребувані нашими громадянами. Наприклад? Це, наприклад, то, що стосується послуг МВС. Реєстрація нових транспортних засобів. Тобто за оцей період, коли ми вже почали працювати у режимі прийому документів, то ми прийняли 522 адміністративних послуг. Mm-hmm. Тобто ця цифра говорить сама за себе про те, що ми користуємося попитом у нашого населення, людям дуже зручно, у нас немає черги, вони практично обробляють документи, сервісні центри відповідно до наданих інформаційних карток і технологічних. Порушень у цьому немає, тільки порушення бувають тільки тоді, коли дійсно не працюють реєстри. З'явилася така послуга, як реєстрація і оформлення всіх видів документів на новонароджену дитину. Так, є малятко. Наскільки затребуваним взагалі була ця послуга і як багато новонароджених сумчан, нових сумчан пройшли саме через ваш центр? Справа в тому, що наш центр надання адміністративних послуг якби не попав у пілотний цей проєкт, бо дуже багато там міст наших колег попало в цей проєкт пілотний, але ми не попали. Але ж ми все рівно працювали над цим питанням, і коли до нас зверталися, нам практично тільки в минулому році і наше управління регіональної юстиції надало таку можливість, що ми мали можливість приймати на документи на свідоцтво про народження. Ми разом з тим одноразово пропонували цим клієнтам, які до нас зверталися в центр надання адміністративних послуг, отримати і паралельно послуги по реєстрації місця проживання і по оформленню допомоги при народженні. Ну і хто мав таку можливість, то скористався такою послугою, як оформлення субсидій, чи якщо багатодітна родина. Тобто весь комплекс, весь пакет цей. В кінці практично ми минулого року підключилися до цієї послуги, але зважаючи на оці от карантинні заходи, до нас мало дуже звертається за цією послугою. В подальшому ми плануємо, коли закінчиться, ми сподіваємося, що все-таки закінчаться ці карантинні заходи, і ми сподіваємося, що ми укладемо все-таки угоду з нашим пологовим будинком, і нам там організують, ми попередньо таку розмову вели із керівництвом нашого відділу охорони здоров'я і безпосередньо з керівником пологового будинку, що буде нам надане таке робоче місце безпосередньо в пологовому будинку. Ми будемо як адміністратори приймати безпосередньо вже там документи для того, щоб батьки не займалися якби вихованням своїх малесеньких діточок, а не їздили по місту і не шукали, де їм отримати ту чи іншу адміністративну послугу. Але минулому році у вас на базі центру приймали спеціалісти, також там був графік, приймали спеціалісти пенсійного фонду, соціальних служб. Тоді з карантином, з обмеженнями вони припинили тут свій прийом. Сьогоднішній день чи відновлено прийом спеціалістів у таких управлінь важливих для сумчан? Важливі у нас спеціалісти, у нас створено робочі місця і в територіальному підрозділі на Романа Атаманюка, і тут створені робочі місця для наших представників нашого комунального підприємства «Міськводоканал» і приватне підприємство «Розрахунковий центр». Ці спеціалісти у нас практично почали приймати документи від наших громадян з травня місяця, от коли закінчилися ті суворі заходи по карантину. І по цей день вони з нами у нашому режимі роботи працюють. Що стосується пенсійного фонду і департаменту соціального захисту населення, на жаль, вони з нами на сьогоднішній день не працюють. Але
Але нами була проведена така робота і проведені переговори з Департаментом соціального захисту населення. Є така можливість, було підключення до програмного продукту «Соціальна громада». Це продукт Міністерства соціальної політики, ми підключилися до цього програмного продукту і маємо можливість приймати документи самі і направляти їх в електронному вигляді для обробки уже нашому департаменту. Це і взяття на облік щодо забезпечення санаторно-курортного лікування, це і взяття на облік щодо забезпечення санаторно-курортним теж для чорнобильців, взяття на облік щодо забезпечення теж ветеранів війни, взяття на облік щодо забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб, які загальне захворювання з дитинства мають, надання допомоги на поховання осіб з інвалідністю з дитинства та дітей з інвалідністю, надання пільг у грошовій готівковій формі, видача посвідчення ветеран праці, ну і плюс допомога при народженні, це вона входить у комплексну послугу, є малятко. Крім того, в минулому році ми запровадили і за допомогою Міністерства цифрової трансформації одночасну послугу, коли громадяни нашої України отримують паспорт громадянина України вперше, це 14-річні, і вони одночасно зразу їм присваюються, якщо в кого немає, ідентифікаційний номер. Тобто таку послугу ми ще запровадили. Ну, на сьогоднішній день здається, в принципі, що за всіма послугами, що стосуються адміністративних документів, можна звернутися до вашого центру. Але все ж таки ви почали говорити про те, що в цьому році також будуть нововведення. А на що можна очікувати сумчанам? Що запланували в своїй роботі? Плануємо, що будуть нововведення, що всі послуги, які стосуються соціального характеру, вони зайдуть до нас. Тепер вчора я з засобів масової інформації від своїх колег із програми «Юліт» з'ясувала те, що і послуги, що стосуються податкового, податкової теж планують заходити до центрів надання адміністративних послуг, прийматися документи через фронт-офіс центру і передаватися в електронному вигляді для обробки. Тобто ми пасти задніх не збираємося, і якщо будуть якісь запроваджуватися послуги, то ми з радістю будемо їх приймати. Крім того, зараз у Верховній Раді розглядається такий законопроєкт, який стосується делегування повноважень, що стосується ДРАКС. Це реєстрація народження, смерті. І ці послуги будуть делеговані в подальшому органам місцевого самоврядування. Тобто ті громади, які раніше, в сільські ради, вони мали таку можливість, а міста обласного значення не мали такої можливості. І сьогодні ті сільські ради, які до нас приєдналися, це мається на увазі і Цківка, і Чернеччина, і Бітиця, і Піщани, то вони втратили таку можливість отримувати ці швидкі послуги, оскільки приєднались до обласного центру, ми не маємо можливості, нотаріальні десь послуги вони втратили. Ну, в подальшому, я думаю, що центри надання адміністративних послуг, в зв'язку з тим, що вони якби зарекомендували ця реформа, яка проводиться, що стосується надання адміністративних послуг, вона зарекомендувала себе з гарної такої сторони. Населення її сприймає дуже позитивно, тому... Ну, давайте тоді нагадаємо нашим глядачам, в якому режимі працює сьогодні центр надання, в які дні, які години роботи. Так, сьогодні ми працюємо поки що. Працюємо у наступному режимі роботи. З понеділка по четвер ми працюємо з 8 години ранку без обідньої перерви до 17.15. В п'ятницю ми працюємо до 16.00, з 8 до 16.00 без обідньої перерви. В суботу поки що не працюємо. Ну, сподіваємося про те, що все-таки колись запрацюємо і в подовжені робочі дні, це у нас вівторок, і четвер ми працювали раніше з 8 години ранку до 20 години вечора. Тому поки що такий режим роботи.
Ми вам дякуємо сьогодні за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що ми говорили з начальником управління Центру надання адміністративних послуг Аллою Стрижовою. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.